Ринки, кав'ярні та магазини перевіряють на дотримання карантинних вимог. Рейди закладами влаштовують працівники Держпродспоживслужби спільно з правоохоронцями та муніципальною вартою. Моніторять, чи дотримуються громадяни маскового режиму, чи працює персонал у засобах захисту і чи не ігнорують протиепідемічні вимоги. Чи багато порушників, розкажуть мої колеги, вони долучились до одного з рейдів. Працівники Держпродспоживслужби, муніципальної варти та правоохоронці розпочинають робочий ранок із рейду закладами міста. Навідуються до закладів громадського харчування, аби перевірити, чи дотримуються в них карантинних вимог. Працівниці невеличкого кіоску, де продають фастфуд, зустрічають відвідувачів без захисних окулярів та рукавичок. Біля мийки замість паперових рушників – тканинний. До того ж відсутній у доступі для гостей дезінфектор. Все це – порушення протиепідемічних вимог. У даному закладі громадського харчування встановлені грубі порушення в дотриманні протиепідемічних вимог, встановлених постановою Головного державного санітарного лікаря України номер 32. Саме біля входу відсутній антисептик для відвідувачів. Працівники обслуговують відвідувачів без захисних окулярів та одноразових масок. Відсутні дезінфікуючі засоби для проведення дезінфекції в кінці дня. Ще одне із типових порушень, що фіксують у багатьох закладах харчування та кав'ярнях – одноразові прибори без індивідуальної упаковки і у доступі для відвідувачів. Це несе загрозу для здоров'я громадян. Засоби і кондименти для напоїв мають бути у недоступному для відвідувачів місці і в індивідуальному упакуванні. Ось це вже тут може бути на них збудник. Підходить хвора людина, подихає трохи, і на кожній трубочці чи паличці може залишитися збудник коронавірусу. Усі порушення працівники Держпродспоживслужби фіксують у протоколі. Складається один протокол, де зазначаються всі порушення, а начальник головного управління Сидорук Григорій Павлович буде приймати рішення стосовно суми штрафу. Як ви чули, максимальний штраф у нас – 425 гривень, тобто 25 неоподаткованих мінімумів. Не обійшлося без порушень і у кав'ярні, куди навідалися з перевіркою. Тут палички для розмішування цукру також без індивідуальної упаковки. Бариста обслуговує клієнтів без рукавичок та захисного екрану. Порушення вписують у протокол. Власниця обіцяє виправити недоліки. Чесно, не знала всього, що має бути. Екран просто незручний, окуляри потіють через маску, не може працювати, от навіть не бачу, можна так сказати. Зробимо такий стаціонарний екран. Відвідувач кав'ярні не переймається, що каву йому готує дівчина без захисних рукавичок та захисного екрану. Ну, жінка в масці, перчатки, маску, а пленка не всюди потрібна. З початку листопада у Вінницькій області фахівці Держпродспоживслужби провели близько 3000 моніторингових обстежень суб'єктів господарювання. Виявили сотні порушень карантинних вимог. Фіксуємо порушення майже в 90% серед всіх перевірених закладів, будь-то заклади продовольчої, непродовольчої торгівлі, ринки або заклади громадського харчування. Це недотримання масочного режиму, це непроведення температурного скринінгу і порушення правил миття та дезінфекції приміщень. Це найтиповіше порушення. Одягати засоби індивідуального захисту мають не лише працівники закладів, а й громадяни, нагадують правоохоронці. І піші особи без маски не дотримуються масочного режиму. Перехожі громадяни, їх також притягуємо до відповідальності за недотримання і порушення карантину. Це карається штрафом від 170 гривень до 255 гривень. Перевірки у магазинах, закладах харчування та на ринках здійснюють щоденно. Працівники Держпродспоживслужби закликають усіх громадян бути свідомими та не нехтувати протиепідемічними вимогами, адже це не лише вбереже від штрафу, а й збереже здоров'я. Ірина Кальченко, Сніжана Очеретна, телеканал Вінниччина.